Вітаю всіх пазломанів та бажаю міцного. Як і обіцяв, будемо писати цю війну на українській мові. Граємо ми проти альянсу «Лімонад», але є одне «але». Наразі ми граємо у составі «Наві Україн». У цей состав увійшли гравці з трьох або з чотирьох альянсів з українських. Та мене з колапсом запросили з альянсу «Nation of Legends». І ще Ямарт з альянсу Untouchable. Але це все хлопці з України. Отже, я задоволений підбором, бо состави команд, на мою думку, рівні по силі, плюс-мінус. Так, та ще на стороні Лімонада є злагодженість. Подивимось. Отже, почнемо з першої цілі. Я так розумію, її лишили саме для мене. Вона трохи покоцана. Так, підемо на Лену, Єлену, значить, це так. Будемо грати веселкою і. Погано, я мав багато часу, щоб підготувати тапки, якісь цікаві, але час швидко минув, і я нічого не встиг зробити. Але, добре, беремо Енгуса, беремо Нізара, Енгус проти Красного Дракона. Нізар, якщо що, буде блокувати. Далі мені потрібна защита від Махабалі. Так, і ще два герої. Жовтий. Хто буде жовтим? Давай візьмемо Одіссея, який буде бафити Нізара. І синій. Можна взяти Канну. А можна взяти цього синього нового, якого я піймав, і фіти. Давай його візьмемо. Але його треба десь брати на інші команди. Добре, попробуємо зіграти так. На цього героя із фіти я чуть пізніше зроблю обзор. Так, Махабалі проти Нізара. Це шотер. Так, він по силі чітка менше, ніж Нізар. Отже, Одіссей буде бафати саме того героя, який нам потрібен. Ну тоді погнали. Погнали. Ціль трохи надкусана. І що ми бачимо? Є трохи зелених камінців. Трохи зелених, то й сніг підемо. О, добре. Ну, Енгус після прориву ліміту заряджається саме з 6 камінців, і я вже зарядився. Тепер мене цікавить ось таке питання. Чи зможу я шотнути з першого разу сідну по центру? В неї 1500 здоров'я. Але ж вона товста по броні. Ану? То добре, зібрали. Ну тоді почнемо. Значить, мені зараз треба зарядити Красного Ігніса для того, щоб він розбився об контратаку. Але бажано не заряджати при цьому Нізара. Добре. Ну все складається чудово, як заплановано. Мені навіть шкода, що не всі герої грають. Треба було цього синього брати у іншу зв'язку. Так, дуже упевнено ми перемагаємо тут. Трохи пізніше я зроблю огляд на цього героя, і ми подивимось, де і як він працює. Мені він впав якось за X20 чи щось таке. Я вважаю, що мені дуже пощастило. Він не являється імбою, але дуже гарний перс. Може грати як самостійно, от у моєму випадку, так може грати і у команді, там, наприклад, 3-2. Не імба, але дуже гарний. Так, на 4-4 з плюсом. Так, але, щось ми центр дуже швидко пробили, а плечі там щось не хочуть помирати. Добре, давай кого? Ну, наприклад, цим вдаримо цього, а цим цю. Цим цю. Якийсь китайський мислитель цим цю. Так, добре, давайте все сюди відпрацюємо. Бля, товста. Та й Нізар не дуже сильно б'є. Його основна фішка — це його блокування. Цепки накидує, та й, бля, герої вже не працюють. Так, я щось не зрозумів. А, так,
Одіссея не заповільниш по наборомані. У нього є здатність така, я забув. Добре, так, та й покінчили з цим. Ну що ж, перший тапок шот, це добре. Можна працювати далі, поле перегорнули. Зараз зачекаємо і підемо далі. Так, ну що, наступна ціль буде оця. Підемо на Рус. 6 тисяч команда оборони по центру Кана. Отже, беремо спочатку Теска Сліпоку, бо вона з 6 каменців заряджається. Потім беремо Діагора. Універсальний блокиратор, беремо Скаді, бо вона найшвидший блокиратор, та Вів'яну. Вів'яна буде контрати жовтих, бо там у обороні 2 жовтих. Тепер розкидуємо арти, максимально всіх прискорюємо і треба подивитися. Так, 6, добре, 995, 958. Мені дуже важливо, щоб Одіссей бафав Діагора, бо Вів'яна може його перебивати по силі і це буде не дуже добре. Але може бути різні ситуації. Ну, погнали. Значить, Вів'яна проти жовтих. Тут 2 жовтих. І що? Я бачу, що фіолетових наразі немає. Але є зелені, да? Ну, тоді збираємо спочатку зелені. Добре. Це сама найкраща контра, котра може бути. Скаді. Вона працює майже проти усієї оборони, крім кліриків. Бо клірики що? Сопротивляються. Добре, блокуємо зразу, бо зараз будемо прокидувати поляну і може у будь-який момент все вийти з-під контролю. Так, полетить. Мені це якраз і потрібно, щоб воно полетіло, а воно як, блядь, назло і не летить ніхуя. Як даун по одному ходу прокидувалось. Ну ти диви. Ха. А якби не заблокував, то полетіло би так, що я... Ой-ой-ой-ой-ой. Добре. Червоні хоч зарядив. Так. Ну що я можу сказати? Мені... А того, що я заблокую центр, мені оцього добре не стане. Мені в першу чергу треба блокувати латеску. Я розумію, що там заряджається вже Канна, Пазік. Я так вважаю, що я зможу отак зробити. І що? І що? І нічого, бля. Зараз всі відультують. І може бути дуже погано. Так. Я так і не пам'ятаю, що це жебоня робить. Так, подожди. Зачекай. Ми встигли відлікуватися. І наш Пазузо не ультував. І я не встиг, дивись, бля. Взяв. О! О, от це я розумію. Дякую, Одіссейчику, блядь, за підгон мани. Ото було саме вчасно. Саме тоді, коли потрібно. Так, Вів'яна в мене заряджена, але я зараз її буду застосовувати як обичного шотера. Бам, на тобі врило, блядь. Прокидаємося знову, фіолетові заряджаємо. Комбо летіть. Комбо полетіло, але нічого не сталося. Жебоня там щось таке робить цікаве. Я так і не... Добре, не будемо дивитися. Я буду працювати по ньому. Але я можу його не забрати. Давай так. Так. І що? О, та ти мій красунчику. В тебе 67 хп залишилось. На тобі отакої. Добре. На мені висить контратака від жовтих, але... Але Пазік то падла може обійти цю контратаку і все одно вбити мого героя. Тоді мені все одно треба його блокувати. Бо я так думав, та тут нема чого думати, треба отак робити та й все. О, зараз якщо ми підлікуємось, то буде вже значно простіше. Так, підлікувались. В принципі, я вже вважаю, що ця партія переможна. І ми можемо видихнути. Так, добре. Блокуємо знову латеску. Вона не потрібна нам у цьому списку. У списку живих героїв.
то ми продовжуємо блокувати, продовжуємо працювати сюди. На, блядь, Діагор, який жорсткий лисий дядько, да? Забрав лотеску. Бо вона серйозна, серйозна дама, може такого не робити, що будемо потім шкодувати, що не забрали його саме вчасно. Так, добре, ще одна перемога. І це перемога важлива, бо вона по очкам нам дає 54 очки, і це саме велика здобич на цьому полі. Добре, чекаємо і підемо знову. Ну що, друзі, пішли далі. Підемо на паті з драконами. Так, взяв я таку команду. Одін буде і Лотеси будуть, якщо що, прикривати від всякої бяки. А ось... В основному мої ударники — це зелена моя подруга Віта та синій дядько. О, то добре, я зможу зараз його зарядити. Я розумію, що він зможе заблокувати всіх, окрім Ігніса та Ілатеску, не факт, що заблокує. Але мені його треба було взяти, бо він заряджається з 6 каменців, і він... З великою долею вірогідності може зарядитися раніше, ніж сам Келум, так його, якщо я не помиляюсь, звати. Добре, тепер ми на себе накинули щити, і я вже впевнений, що у нас все на мазі. Я буду відпрацьовувати по ньому до останнього, бо його треба забрати, щоб в мене з'явилося вікно, куди я можу прокидатися. Так, три зелені, три червоні, да, якщо отак от складу, як комп'ютер підказує. Так, добре, все полетіло. Гаразд, дякуємо. І дивимося, що буде про... Так, ну цей луцне, так, так, так. Ого-го. Але якщо б не було на мені оцих всіх щитів, мені би була щас зараз жопа. Ну, а так, ну, Ігніс... Незважаючи на те, що він там сам стоїть, він дуже добре роздає. Так, окей, значить, у мене у Данте Діспел. Його ми, мабуть, латескою не будемо ультувати. Ми спочатку ультанемо Данте, знімемо всю цю херню. Потім спробуємо вдарити по неї Зевсом. Звісно, там спрацює Мір Тайн. Але спробувати потрібно було. Ось, і після цього вже заново запускаємо латеску. Так, в мене ще заряджаються жовті. Знов ця падла ультує. Там уже, дивлюся, цих міньйонів достатньо, щоб зробити мені певну шкоду. Так, давай цього синього сюди на центр. По синьому Віта б'є значно більше. Тому вона контрить непогано цього дракончика. Так, але мені треба зараз ось сюди ще раз прокинутись. Я знову заряджаюся, і я можу... А, ну вона сама відкисла. Так, добре, все. Я знов отримав перемогу у цій війні. У цій битві. І ми можемо... Та тут... Так, ну да, ходок горизонту спрацював. То мені все одно, Мені треба було йому ману підрізати. Так, скидиєш. Зараз допрацюємо. Данте. Його міньйони теж, ну, дуже товсті. Вони накидують непогано ХП. І вони, ну, дають виживаємость. Так, щось воно затягнулося. Я шукаю жовті камінці, я шукаю зелені. Давай отак от спочатку. Добре, я допрацюю. Важко Ігніса виробляти з ульти, бо він ходок горизонта. От дивись, знову. Непогано. Цей клас повністю себе виправдовує. Ну, напевно, він другий по... значимості після Міртайн, клірік. От Лотескін та Ігніса навик самий найкращий у цій грі. Так, прокидаємося.
Я вважаю, що якщо ми не вб'ємо його Одіссеєм, точніше Одіном, то його тупо міньйони вже заклюють. Та добре. З Вікою ми закрили питаннячко, і в нас лишається ще три тапка. Зараз подивимось, куди піти краще. Так, ну що, повертаємося знову на поле. Вирішив я піти сюди. Містер Грін, там по центру стоїть сніжок. Взагалі на цій війні зі сніжками дуже кумедно виходить, бо в наша оборона є одна за сніжком, так там гравці лімонаду розбиваються тільки так. З мене вже поглузувало, якщо я піду і розоб'юся, то буде кумедно, блядь. То буде дуже соромно. Так, але мені дуже принципово зробити красиво все і не розбитись. Отже, беремо таку команду. Ноденс, Ігніс, Бріджит, Номізматік та потрібен ще один. Ну, можливо, треба було, да, Нізара блокіратора візьмемо сюди. Отже, Бріджит буде знімати все. Ноденс буде лікувати, Ігніс демедж ділер разом з Нізаром. Ну, Нумізматік буде бафати Ігніса, щоб у мене був подвійний демедж. Погнали, подивимося, що з цього вийде. Так, фіолетових у мене аж два штуки, блядь. Ого, ну то добре, будемо відпрацьовувати синіми. Синій герой Ноденс дуже повільний, але можна зарядити... Блін, погано. Мені зараз, щоб зарядити нумізматіка, треба оце все взірвати. І я получаю... Ой, тут погано, тут треба було зробити так, щоб нумізматик бафав не Ігніса, а бафав Нізара. Ну, хто ж знав. Там треба було чутка погратися з артами. Ладно, подивимось. Дживанксін заряджається зараз. І. Так, сніжок поки що не зарядився. Ну то добре, мені тоді будемо відігрувати від Бріджит. Вона... Блін. Погано, от коли навішав ці міньйони, а падла ота в углу ультанула і одною ультою все зняла, блін. Так, цей, блядь, цей теж. Ого-го, воу! Ніфіга собі, блядь. А як то сталося так швидко, що в мене три персонажа, блядь, майже здохли? Цікаво. Ну, я розумію, баф Сніжка, Джитос маму підрізав, точніше, броню. І той, коротше, ударив по трьом, але ж... Так, ну, Ноденс добре працює, у ворот. Але це увороти від атаки міньйонів. Знов ця ультує. Так, а я щось прогадав. Ноденс, я вважав, що він повноцінний хіл, а він поступово лікує мало. Так. Ну, насмішка наразі я зняв, але... Але чим продовжити? Блять, фіолетово... Ой, блять. Полетіло. Знов зараз його відлікують. Та й міньйони знімуть. Та, блять, відлікує. А, ну, добре, відлікує на наступний хід. І знов насмішка. Так, атакуємо. Ну, ситуація в мене добра. Тобто, як би, багато міньйонів. Але ж мені треба зарядити... Бріджит та зарядити цього фіолетового. Блять, а чого вона не зарядилася? А, блять, по мані в неї все погано. Так. Я їбу. Хто б сумнівався, блять? Ось, блять, єдиний, хто може цю партію, ну, Сніжка зупинити, це Діспел. І в першу чергу його виносять. Я сумніваюся, що це все випадковість. Я думаю, що це скрипти працюють так. Але ж мені від цього, блядь... Ну погано, я не зможу цю гру виграти. Я вже не зможу цю гру виграти, бо
якщо я оборону стіжка не проб'ю, то я можу просто демедж наносити, але, блядь, через... Да, Ноден спрацює, добре, добре, бачу, але... Але чим зняти, блядь? Джованксін, блядь, ультує, як несе... Дивись, блядь, щас зараз знову... Блять, 840 хп, ну якщо я прокинусь з боку, та що ж воно дасть, воно зараз все одно відпрацює. Цей, блять, знімає міньйонів. О, не зняв. Слушай, ну Ноденс добре. Да, він, і він, і вона, і Бріджет, вони мали накладати у вороти і знімати це все, блять. Да, він, тут поганий він хіл. Він низька манна. Та він ще дуже погано відхилює. Якщо він хоча б. Я думав, що він 30% лікує, а він лікує поступово там 600 хп за 4 ходи. Та ну. Коротше, в мене вже почався додатковий час, і я бачу, що я його просто не проб'ю. Ну, я заряджаюсь. Дивись, ще міньйон. Зрізав ману мені. Без діспела ця гра не виграється. Може якесь отаке комбо дуже цікаво. Давай, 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 давай. Та ні, тут камням це не пробити. На жаль, я бачу, що це залів. Програв я це. Смотри, Ноденс добре працює. Але ж він... Його брати, він дуже повільно заряджається. Я як то телепень, короче, б'ю. Ну як, 608. 484. Давай, давай, можна. Що я роблю? Та ні, тут, блядь, ні, навіть міньйони не змогли його добити. І з нього ця, блядь, паскуда його відхилила. Зліва хіл, справа хіл. Ще й, блядь, житос знімає всю, блядь, херню, яку я мог би навішати на нього. Оборона добра, але це не ту команду я взяв собі. Це моя провина, що я не взяв не ту команду. Мабуть, так усі, котрі йдуть на сніжка, думають, що... Ну, типу, не хочуть брати сильних героїв, краще взяти їх на іншу оборону, на більш складнішу. І в ітогу... Виходить от така херня. Дивись, блядь. Патова ситуація. Навіть не патова, я програю, бо в мене на одного героя менше, блядь, і я нічого не можу зробити. Залишилось 2 хвилини. Ультую, ультую. Ультуй, не ультуй. Все одно отримаєш. Так, саме це. Не вистачає мене демеджу. Я вважав, що міньйони будуть більш ефективні. Але ні. Ну це розйоб. Це реально роз'єб, блядь. Ось така помилка, вона, ну, дуже обідна. Не знаю, треба брати або 2 діспела, або, ну, більш міцних та потужних героїв для цього всього. На своїй пам'яті я Сніжку програю... 2 або 3 рази. О, все, не зараз, блядь, та ні, все, виходимо на. Да, 1 очко. І можна що? Це йобаний цирк. І сам у цьому винуват. Так, хлопці, дівчата, після прошлого разу я... У мене пукан серйозно підгорів, але беремо себе у руки та йдемо далі. Попереду у нас оборона з одним кукульканом, тому будемо грати ось наступним образом. Ми беремо Артіо, ми беремо Посейдона, тобі ж два герої, які будуть блокувати потім.
блокіратора, який універсальний, якщо що, центр заблокувати. Сілустер буде, якщо що може зарядитися першим, то буде як защита проти улупі або цього красного зліва. Коротше, подивимось. Так, мені потрібно 6 камінців, щоб заблокувати цю змію. Так. Звісно. Звісно. Комбо, коли воно зовсім не потрібне. Ну, я не знаю, мені треба буде так чи інакше блокувати цього кукулькана, бо якщо цей красний заблокує мого синього Посейдона, то буде погано. А він блокує мого... Але добре, я можу зараз зарядити свого жовтого хіла, і він це все зніме, так? Так. Там ще дивлюсь. Він боляче б'є, ще якусь отруту навішає. Треба дуже швидко це знімати. Так, ну давай будемо спробувати зарядити тут фіолетового гравця нашого соміка зубатого. Дивлюсь, там у лупі вже заряджається. Добре. Так, ну я встиг. І це добре, що я встигаю. А зеленого камінчика я ще жодного не зібрав. Але я можу зараз кристал зробити. Або так. У мене є два варіанти. Отже, навішуємо на себе насмішку. І сюди прокидаємось. Насмішка не працює проти кукулькану. Але ж вона не для цього сюди і береться. Вона проти улупі. Так, знову заряджаємо. Ну, я зарядив своїх персонажів. Тепер, що ми будемо бити? Важкий вибір. Давай спробуємо заблочити спершу тьоску. Спробуємо. Так, навірно, будемо відпрацьовувати по улупі. Так. Та навпевнено і сюди Посейдоном ударимо. Бо жовтий хіл ще не скоро зарядиться. Тьоску ми заблочили, а сам по собі кукулькан. Та ну, блядь. Ні, якщо буде під жовтим героєм, під трояном ворожим летіть камінь, то, звісно, все, що я робив, буде напрасно. Але добре, ми заряджаємося, забираємо. Ну все, тут я бачу знову перемога. Давай трохи правіше. Правіше, все одно летіть. Так, ну кого? Угу. По Трояну ударив. Ну, по Трояну можна. Бо якщо б він по Сомику ударив, Сомика б він забрав. Знову заряджаємося. Та й давай отак, так і отак. Повинно вистачити. Так, цього досить. Фух, ну, заканало. Спрацювало. Так, тут полівий лазарет. І він не зможе вилікувати. Бо що? Відхил ми блокуємо. Так. Сомик відкинувся у потайбічний вимір. Але свою справу він зробив. Ще один камінець, і ми... Камінь з доски прибрав. Добре, у нас залишається ще один тап. І треба його використати наповну. Повернемось трохи пізніше. Ну що ж, граємо на очки. І тому піду я на шифу. Залишився один тапок. І це мій тапок. І ми повинні по максимуму відіграти. Так, але яку команду брати? Ось у чому питання. Там контратакер посередині стоїть. Автолік, Канна. Ну, мені важливо взяти або швидкого такого хепріка, або ще непогано мені взяти туди якогось діспела. Але якого? Так, давай зеленого шипа, це буде наш доктор. І залишається ще червоний колір. А з червоних у мене залишилось не так багато. Кайр і Бармейт.
Ну, вона для інших зв'язок героїв. Ангербоду можна взяти. Так, вона мене, у мене без прориву ліміта. Я так вважаю, що якщо їй дати прорив, вона буде дуже гарно працювати. 6 камінців б'є по, там, по двом. Так, але у мене діспела нема. Якщо я зараз хепрін не заряджу, ото буде проблема. Мені потрібен діспел. А червоного діспела не існує. Точніше, він є десь. Там, може, на всю гру декілька героїв, але в нього, його в мене немає. Можна взяти... Тут же принципово грати веселкою. Що я можу... Чим я можу замінити? Я можу взяти Кумхакарну замість Хепріну. Тоді взагалі зовсім погано буде. Тут або Діспел, або Блокіратор. І то фіолетового кольору. Щось нічого не в голову не приходить. Та, мабуть, залишимо ми Ангербоду. Або Аматерасу взяти. Вона піджох вішає. Кого? Тігрьонок не підійде, він не прокачаний. Та ні, залишається тільки Ангербода. Коротше, не будемо тягнути час. Давай беремо отак от всі арти, прискорюємо. Якщо зелений оніт заряджається, то буде жопа. Синій це не сильно зашкодить, а от якщо зелений повішає на себе щити, то буде погано. Так, що ми бачимо? Якщо я буду відігравати від фіолетового, мені потрібен такий ход спочатку. О, ну понятно, да, зрозуміло. Добре, блядь. Один ход зробив, прокинувся і пиздець. Пазик заряджений. Це нормально, блядь? Блядь, от дратує мені інколи ця гра, блядь. Інколи комбо мені на руку. А от, наприклад, зараз це жопа. І що? Він ще зараз атаку мені підріже. А зелених заряджати там ще, блядь, як долуни пішком іти. Ну добре, прокидаємось сюди, немає виходу, він все одно заряджений. Щас зараз получимо. Ого, ну і зрозуміло, чому б Хепрін не йобнути, а? Так, Ангербода розпиляється. Було б добре, якщо б вона ударила. Ну, та я отак от прокидуюсь. Так, комбо. Блядь, та падлюка здохне чи ні, блядь, по центру? Я в шоці, блядь, ти бачив, блядь, скільки полетіло всього? О, то, блядь, комбо на мою. Мені карма відплатила тим самим, щоб я не пиздякав здесь. Що, мов, погано, коротше, все це. Комбо може бути як на руку, так і проти мене. Так, ну що, кому ми будемо виносити? Я вважаю, що треба блокувати. Давай на спочатку отак от зробимо. Заблокуємо цих двох, цю парочку. Сюди ми, коротше, підріжемо в першу чергу ману. А, так він три карти в одного вкинув. Ну то добре. Ми можемо зробити отакий мув. Ми можемо зарядити шипа, зняти з себе усе. Бо мені потрібно, щоб воно по максимуму щас луцнуло. Ну, я так розумію, що після прориву ліміту вона буде сильніше бити. І прокидаємось. Тут всі герої заблоковані. І можна сказати впевнено, що це перемога. Але комбо то, що полетіло, я вважаю, що мене врятувало, бо якщо він би вистояв, він би навішав контратаку. І там непонятно, що відбувалося. Так, добре, ми відкидалися, але є один позорний тапок, який на містер Гріна я спалив. Так, що ми маємо? Ми маємо 258 очей. Окей. Я вважаю, що неплохо я все одно відіграв. Треба дочекатися у нас по тапкам 0, а тут аж 20.
І ми 4700, 4500 тисяч очей. Ну добре, можемо ще перемогти. Чекаємо результат. Так, ну що, друзі, закінчилась у нас війна. Ми перемогли. Несподівано. Але хлопці були впевнені, що ми переможемо. А я на якось на одному моменті засумнівався. Бо там у нас ми просідали дуже серйозно по очкам, але на переворотах щось пішло у Альянсу Лімонад не по плану. Так, дивимось. Красава і Лучик покупають нам півасик. Обіцяли, кажуть, якщо ми останнє місце займемо, то покупаємо всьому Альянсу півасик. Отже, чекаємо. Так, добре. Ми перемогли, але війна була дуже близькою. Там 250 очей різниця. Давай подивимося, як моя оборона стояла. Та й все, наверно. Мабуть, так? Так. Хто там мене? Але на мене всі, хто нападав, всі мене шотнули. Кінг Шервот, я хотів йому помститися, але не зміг, бо не впіймав його. Так, хто тут ще? Моя оборона в шахтах добре стоїть, але на війні її коцають. Коцають ще з першого разу. Так, добре. Ось така була війна. Якщо вам сподобалося, ставимо палець догори. Я так вважаю, що такі війни у нас можуть повторюватись. Там раз у місяць, коли немає кубку, коли це не заважає основному составу, то можна отак от збиратися та й... Ми отримали задоволення. Альянсу Лімонад дякуємо. А наразі це усе. Всім пока-пока.